Все ж таки бізнесу офіційно спростили оформлення повернення товарів, які не забрали клієнти у поштового оператора. У ролику для вас детально розповім і покажу, як провести процедуру повернення та скасування чеку, а також покажу роз'яснення податківців. Впевнений, що цей ролик для вас буде дуже корисний і ближче до кінця відео покажу вам певну юридичну магію, тому додивляйтесь до кінця і діліться з друзями-підприємцями. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш на відео. Чим мені подобається ця фіскалізація, яка відбудеться з 1 жовтня 2023 року, так це тим, що справді бізнес чують і відповіді на проблемні питання все ж таки які, але дають. Мені не подобається фіскалізація з 1 жовтня тим, що ці відповіді, які дають, це просто роз'яснення податківців без реальних змін у законах та без реальних змін у підзаконних актах. А це означає, що коли зміниться або керівництво податкової, або відбудеться зміна настроїв поточного керівництва, ці роз'яснення можна легко підкоригувати і зробити винними не податківців, а підприємців, про що вони будуть винуваті, типу ви ж не читали закон, там ж все писало, чому ви цього не робили. І відомий кейс для бізнесу, це звичайно, що з Новою поштою, коли спочатку податкова сказала, що Нова пошта це не розрахункова операція, а тепер вони кажуть, що готівку не приймайте, і взагалі, якщо вам Нова пошта скидає на розрахунковий рахунок, то потрібно видавати фіскальний чек. Я собі приблизно представляю, як це податківці придумали, в один день якийсь там кивець-філософ прокинувся і придумав аргументацію, чому все ж таки РРО треба і всі мають видавати фіскальний чек. Я думаю, саме так воно і відбувалося. При цьому, знову ж таки, наголошую, жодного закону не помінялося, жодного підзаконного акту не помінялося, просто якась сторінка з роз'ясненнями і трактуваннями на сайті податкової змінилася, і тому повністю весь бізнес країни має міняти свій бізнес-процес. Звичайно, рідко дивляться на фундамент, але все ж нагадаю, що у статті 4 Податкового кодексу України встановлені базові принципи, на основі яких має будуватися податкове законодавство. І я не буду звертати увагу на всі, оскільки це не предмет відео, але на деякі зверну. По-перше, це презумпція правомірності рішення платника податку. В разі, якщо норма закону чи іншого підзаконного акту припускає неоднозначне трактування, в такому випадку рішення має прийматися на користь платників податків. По-друге, принцип стабільності, який означає, що податкове законодавство не можна часто змінювати, і воно має бути максимально прогнозованим, щоб бізнес адаптував під це свої бізнес-процеси. Звичайно, там є інші важливі принципи, на яких я зараз детально не буду зупинятися, але чи є зараз дотримані ці базові принципи у прийнятті рішення податківцями? Напишіть коментарі, що ви про це думаєте, мені цікава ваша думка. А моя думка, я думаю, вам з моїх реплік і діалогів, самодіалогів, зрозуміла. В нас насправді є досить недвозначний наказ Міністерства фінансів України, яким затверджено порядок щодо реєстрації реєстраторів розрахункових операцій та розрахункових книг. І в ньому, в цьому положенні, в нас є пункт 8, в якому вказано, що коли при поверненні товару сума перевищує 100 гривень, складається акт повернення з реквізитами документів покупця. Що середньостатистичний підприємець та й будь-яка адекватна людина, яка прочитала ці положення, зрозуміє, так це те, що якщо товар дорожчий 100 гривень, то не склавши акту повернення, неможливо зробити повернення. Відповідно, що треба зробити, щоб цю проблему виправити, це прийняти зміни до зрозумілого наказу Міністерства фінансів, де дописати ще один абзац, в якому вказати, наприклад, що у разі, якщо покупця неможливо ідентифікувати, то замість акту повернення зберігається документ від транспортної компанії, яка відмітила, що не змогла провести передачу товару і повернула його продавцю. Якщо неможливо придумати, як це написати правильно і грамотно сформулювати, тоді ідея проста. Загалом видалити положення, яке зобов'язує складати акт повернення, і повернути це положення тільки тоді, коли буде адекватне формулювання і буде адекватний бізнес-процес, який можна запропонувати підприємцям, щоб підприємці мали алгоритм дій. Що в реальному житті в нас робиться і що зробили податківці? Випустили матеріал на своєму сайті, де вказали, що у випадку неотримання або відмови від отримання товару покупцем при відправці його за допомогою служби доставки, достатньо провести повернення товару на підставі документу від служби доставки, в якому якраз буде зазначена відмова про отримання. Причому акцентують, що жодних актів повернення складати абсолютно не потрібно. Получається, є офіційний наказ Мінфіну, який зареєстрований в Міністерстві юстиції, який голосував Кабінет міністрів, де пише, що акт повернення потрібно. Також є повідомлення від прес-служби податкової на її офіційному сайті від 29 серпня, де пише, що акт повернення не треба.
Тепер питання, що має вищу юридичну силу? На що звертати увагу буде суд в разі, якщо до вас прийде інспектор і оштрафує через те, що ви не склали акт повернення? Суд буде брати до уваги наказ Мінфіну, який пройшов процедуру юридичну прийняття, чи повідомлення прес-служби податкової на офіційному сайті податкової? Я думаю, відповідь очевидна і тут всім все зрозуміло. Але з іншого боку, я все ж таки хотів подякувати податківцям за те, що знайшли хоча б якийсь вихід з цієї ситуації і дали певний бізнес-процес, який не зовсім ідеальний, але тим не менше він є, і підприємці спробують цим користуватися. Перед тим, як продовжити розповідати про повернення товару, хочу для вас анонсувати величезні навчання по роботі із програмним касовим апаратом, які я починаю 11 вересня. Заплановано 6 вебінарів, на яких ми разом з вами подамо на реєстрацію касовий апарат, додамо товари, тестово зробимо продажі. Крім того, ми зробимо повернення та скасування чеків на основі нових положень податківців, зробимо після плату та передоплату і такі продажі товару та багато-багато іншого. Все це буде згідно найактуальнішого законодавства, враховуючи найновіші роз'яснення податківців та філософія думки, яка дійшла до податківців. Тому починаємо 11 вересня, завершуємо 22 вересня. Таким чином всі детально і конкретно встигнуть підготуватися до масової та повної фіскалізації, яка вступає в силу 1 жовтня. Одним словом, лінк для того, щоб записатися на онлайн-навчання, можна знайти в описі до відео. Всіх чекаю. Якщо хочете бути готові до фіскалізації до 1 жовтня, ці навчання не можна пропускати. Ну і, звичайно, для підписників діє спеціальна ціна буквально до п'ятниці, тому переходьте і купляйте по спеціальній ціні. Враховуючи поточне роз'яснення податківців, в нас виходить наступна процедура повернення товару. Ми формуємо фіскальний чек до моменту отримання товару клієнтом. Далі, якщо клієнт відмовився або, в принципі, не явився за товаром, то в нас буде накладна від пошти про те, що є відмова в отриманні і нам повертають цей товар. Ми цю накладну зберігаємо і нажимаємо кнопку «Повернути товар» у своєму програмному касовому апараті. Завдяки такій конструкції, по суті, повертати товар та скасовувати фіскальний чек, який не забрали, буде досить просто. По-перше, зберегли товаротранспортну накладну, що, в принципі, не досить складно. Також в цій товаротранспортній накладні має писати, що відмовились від отримання. По-друге, у програмному касовому апараті зайшли в архів чеків, обрали потрібний чек та нажали кнопочку «Повернути товар», як бачите на екрані. Як бачимо, буквально пару кнопок і, в принципі, все готово досить гладко. З іншого боку, давайте попробуємо ускладнити ситуацію. Я знаю, що вам цікаві саме складні кейси і, звичайно, я на цьому зупинюся детальніше. Що робити, якщо, наприклад, клієнт здійснив передоплату, оглянув товар, йому товар не сподобався і хоче повернути назад передоплату. Таке ж буває. Звичайно, податківці на це відповіді вже не давали. Але, передбачаючи їхню позицію, впевнений, що вони скажуть приблизно в такому контексті, що в даному випадку ви чітко розуміли, хто ваш покупець, адже він вам дав передоплату. Тому від нього була можливість попросити акт повернення. А отже, на такі випадки треба готувати акт повернення і тільки після того, коли у вас буде акт повернення, скасувати чек та робити повернення передоплати. Ну і як я вам обіцяв, покажу трішки юридичної магії, яку ви завжди дуже любите. Ви можете брати у клієнта попередню оплату у трьох способах. По-перше, це аванс, по-друге, це завдаток і, по-третє, це передоплата. По суті, це є синонімічні поняття одного і того самого, але на практиці передоплата та аванс, у випадку, якщо клієнт відмовився, має повертатися. А от завдаток повертається тільки тоді, коли продавець відмовився продати товар. А якщо відмовився покупець, він по закону, тобто завдаток, не повертається. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на моє наступне відео. Лінк бачите на екрані, впевнений ролик буде для вас корисний. Побачимось в наступному ролику.